Дуже дякую, що мене віднесли до іпостасі кандидатів історичних наук. Я, на жаль, ще ним не є, але, мабуть, ваші слова то скоро втіляться. Отже, стосовно ролі радянських органів державної безпеки в ліквідації греко-католицької церкви в Україні, власне, якщо проаналізувати історіографію цього питання, то написано вже досить багато літератури, і, власне, можливо, я так побіжно пройдусь по цьому питанню, але декілька моментів слід, власне, відзначити. Отже, свого часу в історичній літературі побутувала думка про те, що ліквідація греко-католицької церкви радянською держбезпекою розпочалася в 44-му році. Вона є, власне, хибною, і я тут не є унікальним, адже ряд дослідників вже піднімали цю тему, що починаючи з 1939-го, тобто з періоду так званих перших совітів, починається вже ліквідація греко-католицької церкви. Наскільки ми знаємо, 17 вересня 1939 року територія Західної України була захоплена радянськими військами, і з цього часу починається боротьба радянської влади, зокрема боротьба радянських спецслужб проти Української греко-католицької церкви. Цікавим є епізод, те, що першочергова директива Лаврентія Берії своїм співробітникам радянської держбезпеки була такою, що тимчасово не зачіпайте греко-католицьке та римо-католицьке духовенство. Тобто була така своєрідна пауза в оперативній чи оперативно-агентурній роботі по греко-католицькому духовенству. Водночас, починаючи вже з вересня-жовтня 1939 року, починає вестися агентурна робота, зокрема по греко-католицькому духовенству, і прикладом цього є справа, оперативно-розшукова справа або агентурна справа, іншими словами, під назвою «Чума», яка була заведена в Станіславівському, нині Івано-Франківському управлінні НКВС, власне, на греко-католицьке духовенство. Згодом, якщо ми перейдемо вже до більш пізнього періоду, це грудень 1939 року, у Львові співробітниками радянської держбезпеки заводиться так звана оперативно-розшукова справа під назвою «Ходячіє». Це справа якраз на греко-католицьке духовенство, зокрема на Андрея Шептицького, на Йосипа Сліпого та інших відомих душпастирів. Власне, ця справа «Ходячіє» буде вестися впродовж кількох років, згодом буде відновлена в 1944 році і з часом дійде як частина більшої такої оперативної розробки, яка має назву «Рифи». І, в принципі, історикам церкви і, власне, дослідникам репресій проти греко-католицької церкви ця справа відома. Отже, продовжуючи далі, цікавим слід згадати епізод, що в своїй діяльності оперативники використовували проти греко-католицького духовенства. Відомим є факт те, що з приходом радянської влади на територію Західної України їм в руки попали архіви польської розвідки, тобто оперативні архіви польської розвідки, які активно використовувались для боротьби проти учасників організації українських націоналістів, а також ці архіви використовувались, власне, і для боротьби з Українською греко-католицькою церквою. А які основні звинувачення йшли в сторону церкви? Звинувачення були різні і іноді навіть дуже дивні. Скажімо, закидувалася співпраця з організацією українських націоналістів, участь в політичних партіях польського періоду, зокрема УНО. Закидувалось також те, що греко-католицькі священники в минулому були польськими офіцерами, тобто польськими офіцерами війська польського, а також те, що вони були офіцерами Петлюрівської армії, ну, Петлюрівської в лапках, звісно, тобто дієвої армії УНР. Власне, цей перманентний період переслідування, однак ще не надто активного, тривав десь до початку 1941 року, і в 41-му році, взимку, вже був розроблений план агентурно-оперативних заходів по греко-католицькій церкві в Україні по її розкладенню. Тобто було сплановано ряд тих чи інших заходів, які мали здійснити оперативники для того, щоб розкласти Українську греко-католицьку церкву. Власне, в цей же ж період починаються масові арешти греко-католицького духовенства, і, зокрема, арешти вже тривали наприкінці весни, так більш активні.
І досить багато до цих арештів вилилося в трагедію червня-липня 1941 року. Як відомо, 22 червня почалася німецько-радянська війна, і 22 червня в тюрмах Західної України знаходилось дуже багато політичних в'язнів. Це орієнтовна цифра, за підрахунками істориків, близько 20-25 тисяч. Досить багато з цих політичних в'язнів були, зокрема, і священники греко-католицької церкви, які були заарештовані за тими чи іншими виданими підставами. Ось таким прикладом, скажімо, є батько-провідника організації українських націоналістів Степана Бандери, отець Андрій Бандера, який був заарештований, власне, в 41-му і розстріляний в червні-липні 41-го року. А також є інший приклад, який досить показовий в контексті роботи органів Держбезпеки радянської влади проти греко-католицької церкви. Це дяк з Тернопільщини, Григорій Кметь. Варто відзначити, що зараз він проходить процес беатифікації в Українській греко-католицькій церкві. Він був заарештований на початку червня 41-го року, і з ним було проведено лише один допит, тобто зафіксований в матеріалах його кримінальної справи. Один допит, в якому йде мова про те, що він був дяком і він був учасником просвіти. І, власне, це викликало підозру в радянської влади, зате його і заарештували. Тобто просвіта була, на думку радянської влади, антирадянською організацією. Власне, згодом 22 червня, коли Третій Рейх напав на Радянський Союз, був виданий наказ старшого майора Держбезпеки УРСР Мешика про ліквідацію політичних в'язнів в тюрмах Західної України. І от оцей дяк Григорій Кметь, власне, був ліквідований, розстріляний. Продовжуючи розмову, ми вже повертаємось до 1944 року, власне, коли приходять так звані другі совіти на територію Західної України, і починається відродження, власне, цих всіх оперативно-розшукових заходів по Українській греко-католицькій церкві. Першочергово слід зазначити, які звинувачення використовувала вкотре радянська влада проти представників духовенства греко-католицької церкви. Це досить дивні звинувачення, скажімо, в співпраці з нацистським режимом. Відомо, що греко-католицьке духовенство підтримало акт проголошення незалежності України 30 червня 1941 року. І це вже одразу спонукало радянську держбезпеку заводити чи кримінальні справи, чи оперативно-розшукові справи на греко-католицьке духовенство. Таким чином в них, так би мовити, виражалася співпраця з нацистами. Водночас іноді доходило фактично до абсурду, коли греко-католицьких священників звинувачували в співпраці з нацистами за їхню участь у так званих контингентових комісіях. Контингентові комісії, відомо, що влада Третього Рейху, власне, військово-цивільна адміністрація накладали так званий контингент на населені пункти на території України, здача збіжжя, здача молока, здача худоби. І в цій контингентовій комісії, які мали займатися збором цього контингенту, вже пробачте за тавтологію, входили священники. Священники, в принципі, як влада в селі на той час. Досить багатьох священників по цій статті звинувачували, їх, власне, звинувачували по досить цікавій статті 54.1а, це зрада батьківщині, а також 54.10 – антирадянська агітація. От якщо проаналізувати антирадянську агітацію, які в основному закиди йшли до духовенства, антирадянська агітація, скажімо, полягала в тому, що той чи інший греко-католицький священник в 41-му році міг освятити могилу, яка була насипана в селі, там могила борцям за незалежність України. Тобто він як священник освячував цю могилу, і автоматично вже в 44-му, 45-му, 46-му році це було обвинувачення його в антирадянській агітації. От. Досить цікавий випадок такий, власне, стався на Тернопільщині. Відомий такий населений пункт, як Колодіївка на Тернопільщині, там довголітнім парохом села був цимбал Іван Олексійович. Він, власне, перебував в контингентовій комісії, але за період німецької окупації він врятував 4 червоноармійців, які втекли з полону, а також
Власне, це, ймовірно, є підставою на подання його кандидатури до Яд Вашему на праведника народів світу. Він переховував одну єврейську родину, таким чином врятувавши її від Голокосту. І після арешту Цимбала громада села, і, зокрема, от, власне, ця єврейська родина зверталася до управління НКДБ в Тернопільській області, щоб отця відпустили, адже він справді не співпрацював з нацистською владою. Однак це не дало результату, він в результаті був засуджений до відбування покарання в опрано-трудових таборах строком на 10 років. Продовжуючи, власне, кінець 44-го і початок 45-го року, слід відзначити директиву НКВС СРСР, директива номер 140, яка поширювалась на всі обласні управління НКВС. Це директива, зміст її йшов про те, що греко-католицька церква співпрацювала і співпрацює з Ватиканом. Власне, Ватикан є ворожою розвідувальною, ворожою державою, яка веде розвідку проти Радянського Союзу. Тому потрібно посилити агентурні заходи, а також оперативно-розшукові заходи по Українській греко-католицькій церкві. І тут одразу в лютому 45-го року відновлюють цю вже згадану нами оперативно-розшукову справу Ходячеві. Продовжуючи, от, власне, реалізація цієї справи вилилась в те, що 11 квітня 1945 року заарештовують фактично єпископат Української греко-католицької церкви, зокрема Сліпого, Хомишина, Будку та інших. Тобто це вже був серйозний такий удар радянської влади по греко-католицькому духовенству і також серйозний сигнал до того, що радянська влада планує проводити ті чи інші заходи. Власне, заходи вилились в наступне. Почалася розробка відомого і з великою повагою до нього ставилась в греко-католицькому суспільстві отця Гавриїла Костельника. Радянська влада документувала отця Гавриїла ще раніше, зокрема, їх дуже цікавили погляди отця, які були ближче до Сходу. Починається робота з Костельником і виливається вона в те, що вже в травні 1945 року створюється центральна ініціативна група з воз'єднання греко-католицької церкви з Російською православною церквою, в яку, окрім отця Костельника, війшли ще отці Мельник та отець Пельвецький. Власне, першими їхніми діями було те, що вони звернулися до керівництва Української Радянської Соціалістичної Республіки з проханням надати всю повноту влади в греко-католицькій церкві їй, до цієї ініціативній групі, власне, як представникам цієї церкви. Досить цікава ще постать самого отця Гавриїла Костельника, власне, в тому, що, якщо сказати на сленгу, його співробітники Держбезпеки ніяк не могли розкусити. Тобто він певний час завжди від них відходив. От, вроді би вони вже домовилися про співпрацю з ним, домовились про входження греко-католицької церкви в Російську православну церкву. І тут отець Гавриїл видає, скажімо, свій реферат, як можна б Галицьку греко-католицьку церкву перетворити в православну, де він піддає сумніву ідею входження в Російську православну церкву. Однак вже згодом в серпні 45-го року на оцю ініціативну групу заводиться чергова оперативно-розшукова справа вже, власне, на них для того, щоб шляхом агентурних повідомлень, оперативно-розшукових заходів проводити контроль цієї ініціативної групи. Ця оперативно-розшукова справа називається «Возрожденці». І велась вона, власне, по Гавриїлу Костельнику та оцю Мельнику і оцю Пельвецькому. Власне, влітку 45-го року радянська влада проводить ще кілька таких оперативних заходів, які були спрямовані на те, щоб спонукати греко-католицьке духовенство входити в склад Російської православної церкви. Основний акцент, основу вони ставили на роботу з монашими чинами, тобто зі студитами, з редемптористами, з васильянами. Адже в монастирях Чинці та Черниці категорично були проти входження греко-католицької церкви до складу Російської православної церкви, і з ними, говорячи мовою документів, потрібно було провести ряд профілактичних заходів. Власне, ці заходи не дали результату, тому що статистика станом на літо
45-го року говорить про те, що з 947 чинців та черниць греко-католицької церкви лише троє висловили бажання перейти до Російської православної церкви. Водночас далі проводиться наступний захід вже руками Костельника, Мельника та Пельвецького за підтримки оперативних співробітників радянських органів державної безпеки. Це проводяться так звані наради духовенства або наради деканатів, на які відряджався чи то Костельник, чи Мельник з метою переконати той чи інший деканат в потребі входження греко-католицької церкви до Російської православної церкви. Такі наради були досить вигідні, власне, радянській держбезпеці. Чому? Тому що, по-перше, на них можна було вжити ті чи інші профілактичні заходи і переконати чи залякати священників, таким чином спонукаючи їх переходити до РПЦ. А також під час таких нарад можна було виявити осіб, налаштованих проти радянської влади, і відповідно згодом їх заарештувати. Досить часто відбувалися такі наради, було багато випадків, коли священники одностайно були проти входження в РПЦ, і після того використовувались суто такі чекіські методи, скажімо, такий представник Богданов, представник радянської держбезпеки з Києва, який повсякчас перебував з Костельником, любив підійти до священника, який висловився проти входження в РПЦ, і сказати: нагадайте, будь ласка, ваше прізвище, бо я не занотував собі. Та, таким чином, ну, використовуючи тактику залякування. Все рухалось до того, що був запланований, власне, Львівський псевдособор. Перед тим ще були проведені два цікаві заходи радянської влади, власне, перед самим собором 8-10 березня 1946 року. Це перший захід був проведений, те, що було завершено слідство по справі Йосипа Сліпого, і, власне, було сказано Костельником, ну що зроблено, те зроблено, він на це заслужив. Тобто це, якщо говорити сучасною мовою, такий інформаційний меседж, який мав переконати всіх інших, хто ще сумнівалося в тому, що потрібно входити в Російську православну церкву. А також інший захід, який був зроблений, це були відповідним способом надруковані запрошення на Львівський псевдособор, і також оперативним шляхом радянська держбезпека старалась, щоб до опозиціонерів цього собору запрошення не потрапили вчасно, тобто щоб їх не було просто на соборі. Ну, власне, собор відбувся. Ми знаємо його історію. Я думаю, що в доповідях більше буде висвітлено про самий перехід цього собору. І, власне, вже завершуючи, дозвольте ще кілька слів сказати від себе, як від архівіста. Річ в тому, що історія Української греко-католицької церкви, зокрема в ХХ столітті, є досить складною, і повсякчас, як нещодавно Блаженніший Святослав заявив Гнєзно, про те, що потребує відкриття документів. І станом на сьогодні, завдяки прийняттю декомунізаційних законів, а також закону про доступ до архівів репресивних органів комуністичного тоталітарного режиму, починаючи від 9 квітня 2015 року, такий є доступ відкритий, зокрема в архіві Служби безпеки України. Відкриті не тільки кримінальні справи, які були доступні раніше, власне, зараз є цілком і повністю розсекречені оперативно-розшукові справи РИФи, Ходячі, є відкриті справи агентів, зокрема, якщо ми говоримо про отця Кладочного. Відкриті, що найважливіше, в контексті порівняння та створення цілісної думки, особові справи співробітників радянської держбезпеки. Тобто зараз можна без проблем і переглянути, і скопіювати справу, скажімо, того самого Каріна Даниленка, який працював по Українській греко-католицькій церкві, чи інших осіб, яких ми згадували. Наразі щиро дякую за увагу і бажаю приємної дискусії.